Українські вболівальники наступного євросезону вболіватимуть за 5 наших представників у 3 турнірах. «Шахтар» та «Динамо» традиційно представлятимуть нашу країну у Лізі чемпіонів. Гірники розпочнуть одразу із групового турніру. Свій жереб представник 3-го кошика дізнається 25 серпня. На «Динамо» чекає непростий кваліфікаційний шлях представників ліг. Стартує команда Луческу вже 19 липня, а результати жеребкування 2-го кваліфай-раунду дізнається 2 липня. «Дніпро-1» для потрапляння до групового турніру Ліги Європи потрібно пройти усього одного суперника у плей-офф. Але навіть у випадку невдачі хлопці Ювічовича потраплять до групи Ліги конференцій. І в цьому турнірі у нас 2 представники. «Зоря» стартує з 3-го кваліфайну і в обох протистояннях буде сіяною. «Ворсклі» ж потрібно подолати 3 раунди. Лише у першому з них полтавці матимуть перевагу посіву. А от де географічно гратиме «Ворскла», «Дніпро-1» та «Зоря», ми запитали у керівництва клубів. Міжнародні матчі в будь-якому випадку на території України не можна грати. Де їх планує грати «Ворскла»? Ми розглядаємо на сьогоднішній день, в основному, я скажу так, відсотків 80-90 я би віддав би на те, що ми грати будемо в Польщі, базуватися команда буде в Польщі. Максимально хочемо зібрати і легіонерів клубу, і всіх українців, які є. І все-таки будемо робити все для того, щоб команда якісна і в бойовому складі була представлена в Єврокубках. Будемо искать варіанти і знаходити стадіон, де будемо грати Єврокубки. Зараз найбільш реальна ціль – Польща? Так, Польща. Тому що є велике кількість наших болельщиків там, і хочеться, щоб на наші матчі приходили люди. Тому будемо искать локацію, де ми зможемо привлечь на стадіон болельщиків. Ми ще не знаємо. На сьогоднішній день ми чекаємо, яке буде рішення от всех клубов, где мы будем проводить игры чемпионата, а, естественно, международные, будем за границей, будем искать, кто нас приютит. Нам это не впервые, мы 8 лет этим занимаемся. Вместе с «Шахтером», кстати.